Всем привет! Итак, лучший менеджер четвертого сезона определен вами. 41% за одного из менеджеров этого сезона. По-моему, раньше у нас такого перевеса в чью-то пользу еще не было. И вот пришло время наконец-то вручить ему приз и окончательно затроллить. Пойдем. Добрый день. А нам нужно треба цього обаятельного и привлекательного. Да? Поклич? Да. Підстригся. І ми переходимо на українську мову, а може Віталій нам запропонує перейти на російську. Привіт, це ми тебе вітаємо. Ти не працював на виборах до цього? Не займався накруткою голосів? Ні, але деякі політтехнології я вже... Це в 2004 році Янукович не з твоєю допомогою намагався вилізти? У 2004 році я був у 10 класі, тому ми з Януковичем не були з ним. Нормально. Тобто ти не знаєш, як допомагав його розкручувати. 41% – це дуже багато. Так, да, це на мене. Ось тобі приз. Дякую. І ще один. Дякую. І ще один ноунейм. Ноунейм? Так. Там аплодисменти з різних кутів салону. Ну що, тепер... Ми чекаємо пісню взагалі-то. Чому пісню? А ти обіцяв? Ти казав, що виставишся і заспіваєш пісню. Що, правда? Так. Ні, виставитися я обіцяв, пам'ятаю. Співати? Ну так. Сергій, було таке? Було. Що було? А вже ж. Українською співаємо? Ну я не знаю, обирай. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Все? Чудово. Я виконав? Чудово. Навіть не треба буде підставляти так мелодію. А голос країни. Я дуже сподіваюся, що якось буде. А тепер можна маленьку оду. Ти хочеш нам тортик винести? Ні, тортик зрозуміло. Давай. Тортик, оду подяки. Я хочу подякувати в першу чергу МФКРу за можливість себе проявити, моєму прекрасному керівництву, яке вибрало саме мене для того, щоб представляти наш салон. А, звичайно, своїй родині, яка мене підтримала, вашим глядачам. Чекай, добрим. Оті 40% то... Ні, у мене не настільки велика родина, але кожен з 1104 голосів, які я отримав, я кожному дуже-дуже вдячний. Порахував. Так, я вам дуже вдячний. У мене була ціла штаб. Передвиборча програма. Да, не програма, але штаб був, який слідкував дуже ретельно за результатами. Дуже-дуже вдячний своїм мамам, двом у мене їх дві, на щастя. Кафедрі інституту електроенергетехніки автомобілів. Добре, я далі не буду йти. Ні, ви думали, що ти в Попласка вчився? Ні, я вчився в КПІ на факультеті автоматизації систем і електроприводи. Зараз вона називається електромобілів, до речі. І найголовніша людина, для якої дуже цей приз був важливим, який дуже переживав, це мій батько Олександр Володимирович, так що... Бам! Тобі дякуємо, дякуємо за професіоналізм. Дякую вам. Щас. Яку наступну машину будемо тут розглядати? Ну, я думаю, що мене вже, можливо, буде достатньо тут. Ми вже когось хлопців просимо. Але я думаю, що, можливо, модель електрична, гібридна скоро поїде в Україну. Слухай, так. А давай ми зробимо так. Отут в куточку з'явиться голосування. Ви зможете проголосувати або за Мондео цей, або за Фієсту, або за новий Фокус. Але розумієте, що якщо новий Фокус, то там буде не дуже швидко, або навіть за Рейнджер. Без питань, всі автомобілі, ну, окрім нового Фокусу, який ми отримаємо згодом, ми можемо показати. Гібридні, до речі, правда, ще правда, гібридні моделі трошки пізніше також будуть. Вже. Ні, я за звичайний. А, звичайний? Ну, гібридний, просто він більш новий, можливо, більш цікавий продукт буде. Так, да, звичайно, ми кожному підберемо на радістю, покажемо, прийдете до нас. Домовились. Ось це ж такі речі. No. Добре, так що, де ти поставиш? Я ще не знаю, куди його віддати. У мене кабінет, на жаль, зараз мій переносять сюди в салон, моє робоче місце з кабінетом. Я не знаю, чи там тебе виставляють сюди. Місце. Ладно, придумай. Дякую. Побачимось. Дякую вам, чесно. На все добре. Побачимо.